Нікого немає, вже темнота. Ходить два хлопці. Кажу, ребята, що ви кажу, тут робите? Бабушка, діти домой. Я переночувала ніч, мої діти були, зять покойний, дочка були вдома. Я переночувала у сільській раді на асфальті. Я засудила мочовика. Приходжу додому. Вони стояли за мною окопи. Ось у мене на нозі шрами, 8 березня. Я везла продукти, перевожу додому, до кому завезла продукти. Вони спочатку були в окопах за мною. Моя дочка откопувала після, як наші зайшли з Ігорем, з БУ, з Іванковською поліцією, з прокуратури, откопували 51-го мужика закатованих. Скільки я в лісі ходила, скільки я бачила цього танків, скільки всього їхніх запчастей. Вони оставили за мною отакі от 4 ракети. А туди далі в ліс, углиб, бекла саму лісу живу. Отакі протитанкові міни, таких 18 штук. Оставили. Вони спочатку були там, а 25 чи 26 вони зайшли у школу, зайняли, ФАП зайняли, зайняли вони клуб медсанчастів і сільську раду. Вони все позанімали. А тоді вже бачу, що завод у нас тут є, де сушка зерна. Вони туди пішли. Нам спасіба цього хазяйка цього його магазину Іра. Вона почала з зятем, з дочкою, почали там в другому магазині давати цього продукти. Нам трошки легше стало. Але вони тут в нас людей не катували. Вони катували в Красному Розі. Вони все. Ось я їхала з дач, їду, і сюди танк їде. Я стала, підперлася до сусідки, тако великом, і підперлася до сусідки. Шість чоловік зверху на мене наставили автомати. А другий вилазить, бабушка, та ви, говорю я, отложіть, говорить, ми мирних людей не стріляємо. Вони круть різко і поїхали. Три колони вони туди йшли і туди йшли. Я зустрічала з Житомирської області хлопчину, як тянули, їхні тягачі тянули. А я кажу, ребята, курить не було, що я курю. Кажу, ребята, дайте сигарету. До цих кидировців стояли і вузькоглазі. Цей кидировець питає мене, бабушка, який власть хочете? Я схрестив руки на цього такого. Кажу, мені однаково, яка власть, кажу. Аби був мир на землі. А другий витягує цей вузькоглазий і дає пачку. І дивлюся, наш хлопчина, год 25, на тягачу на першій машині. П'є воду аж зеленої, вода та зелена. Прийшла додому, кажу до зятя покойненького, до Саші. Кажу, Саша, набери 2-літрову бутилку води. Приношу бутилку води. А бабушка, ви що хочете, щоб ми вас отравили? Я говорю, ні, я не хочу, діти. Якщо не брезу, я ковтну, даю. А тоді, як ця колона рушала, той хлопчина сідає за той руль, і плаче. Такими сльозами плаче, що... Каже, бабушка, глибо, не глибо, друге зеркало. Я з Житомирської області, я в пліну. І після того я хлопчину не бачила. Ми пережили, звісно. Так я ж кажу, 8 березня мене отако лопата стояла штикова. І я як гепанула коло мене, десь снаряд, що вони рвали. І я впала на лопату, отакої ширини, отакої глибини. Ну тут скільки техніки, тут стояло, коли цього магазину, я збирала тільки на тому столі, тут ще дві бесідки було, а вони там сиділи, я збирала їхні пайки, давала дітям на дачу, відвозила. А ця сім'я зараз мені благодарна і все, що ми цього, що ми тако, наче ж я допомагала. Я зараз ходжу, завтра їду до діді Толі, привідаю діді Толі, їх було 7 чоловік, троє дітей і четверо взрослих, тільки одного Тараса не було. А так ми отако жили. З 24 лютого вони зайшли. Вони спочатку зайняли Сосновку, Красний Ріг, потім Шибино. У Шибино повністю за мною туди аж углиб, і аж до Красного Рогу туди повністю по ліву сторону, по праву сторону там окопи. Вже як наші зайшли десь літом, мабуть, откопували мужика 51 год із Іванкова, подали в розиски. Отакі о. Ну, жили ми, як то кажуть, можна було жити, як то кажуть. Ну, мирно жили, нас не трогали ніхто. А кажуть, тут якісь... У школі все стояло, вся їхня в школі стояла дивізія. В школі, в ФАПі стояла, отакі, отам стояло. Отаке в нас жило все. В клубі їхня медсанчасть була. Але як уїжджали, я ж кажу, кидировці, то ждали, я ждала врача їхнього. До кидировці їхня фура стояла з об'яленим, до бабушка Наті. Так я возила на дачі, давала продукти. Ділилися, хто в кого що можна було.
У мене в сусідки побачила, що скважина. Привезли станцію свою воду, брали тими кубами, брали по тоні, по дві, по три, возили на Красний Ріг. Ну, можна, так можна було жити, як то кажуть. Лежали, але на пороховій бочці. Виходили ми все, но отако, як, оце ж починаючи від клуба і кончаючи першою хатою. Ми жили, як то кажуть, кожному кланялись, ребята, вам здоров'ячка, всього желала, а сама душа отакого боліла. Душі боліло все. Я ж посивіла, все, посивіла вся, я покрашена. Я вся сива. Отакі о. У нас росіяни були, білоруси і кидировці. Ну, кидировці були у цьому. А в нас були, як вони воду брали. А один питає, є білорус, каже, а що ви, бабушка, на огороді садите? Кажу, бурячок, картоплю, гурки сажу. О. А він, а що таке гурки? Ну, в мене, вибачайте, були гурки спорчені. Кажу, отакі, ну це їсти, кажу, невозможно. А це ж узькоглазий там, чи бурят, чи хто, не поняли. А їх кушати можна, а цей білорус каже, нельзя, каже. Бабушки, видно, що самі живуть, самі все. Отак, отак ми виживали, говорю. Заходили в хату, все шукали, все, дочку на землю ложили під автоматами, все ж шукали, кидали бутилки стекляні, грубо, і на хату кидали, везде кидали, щоб цього шукали, щоб щось було. Отакі от. Врешті нічого не знайшли. Нічого не знайшли, вони так, і цього, ну, в мене вони воду брали, що ж вони, з кожному кланялась, з кожному лисиці, вони аж до піска вибирали, повністю, три круга води повністю вибирали, все. Виживали, хто як міг. Помагали друг другу, все. То дві жінки в нас. Захотілося одній покойній Олі, захотілося цибулі да м'яса, пойти на красний, на цей, на Небрат, у школу десь там узять. А вони ж то там стояли везде. І вони пішли, і їх тільки косточки понаходили. Дівчинку тут на цій стороні дядько не пускав їх, і вона цього, вони, наче в стінку, і осколок літає, і вбило десь от дитяті, чи 10, чи 12 дитяті вбило. І це ж одна хата згоріла, там друга хата згоріла, третя хата, а четверта цього так уніштожена була теж, побита. Отаке от у нас було. А тут були буряти настоящі, ми йшли, я, дочка і покійний зять, а вони грузили машину поломану, побиту свою. Так таке перевіряли, в телефони шукали, а в нас один є цього. Тут є Савченко Володимир Миколаївич. Так він у мого зятя забрав сім-карту, віддав расистам. Коли дзвонять цього до, туди до Свахи, дзвонять у цей же ж, на підбілоруську границю живе. У, ой, господи, як це село називають, Максимовичі. Коли дзвонить її племянник, він, мабуть, зараз воює, Максим. Тетя Ліна, а де Саша? Кажу, ось Саша сидить. Саша ще тоді живий, бо а що таке? Позвонили і каже, якийсь російський балакає, щоб, каже, 5 тисяч вислали. Кажу, Максим, блокируй, синок, ту карточку, як не знаю, що. Ну, знаєте, вони якось так мгновенно зайшли, що і неожиданно. Боялися ходити, боялися все. Я б їх порозстрелював всіх, якби мені в очі дали автомата, я б їх повбивала всіх. Що вони тут робили? Чого вони прийшли? О, чого вони прийшли сюди? В мене жителі стріляють. Землі хочуть. Вони землі хочуть. Більш вони нічого не хочуть. Вони хочуть всю Україну прибрати до себе. Вони не виходить в них.